Продовжую серію своїх маленьких репортажів про невеличкі маленькі бізнеси в Україні, які дійсно незламні і пережили вже 1.5 роки війни, і невідомо, що буде ще попереду. Не буду приховувати, цю клініку знаю вже давно, а її власницю знаю років 25. Це Любов В'ячеславовна, і людина розпочала свою власну справу і вже декілька років її веде. Отже, доброго дня! Доброго дня! Доброго дня! І ми у Dental Studio, да? Ви вже років 30, мабуть, не власною справою займаєтеся, а взагалі стоматологією займаєтесь. Так. Трошки пробіжимося по самій клініці. Добре, що нема зараз клієнтів. Ну, або добре, або погано. Взагалі-то там все ж розписано, ми тут заскочили. Все, за останнім словом техніки, все чудово. Декілька разів я вже тут возлягав на цьому кріслі. То у мене питання. Дивіться, у вас бізнес розпочався скільки років тому, от саме власний бізнес? Власний бізнес свій я відкрила 3 роки тому. 3 роки тому? Так. Присядемо, трошки розповідайте мені коротко і ясно, щоб наші глядачі зрозуміли, чи це важко, і останні роки, як було важко пережити ці всі часи. Дивіться, війна всіх похитнула, всім було важко, всі не розуміли, що відбувається, куди бігти, що робити. Але у вас така справа, що можна 24 години на добу взагалі надавати людям допомогу, чи то коштовно, чи то безкоштовно, в залежності від ситуації. Як ви пережили ті часи, той рік, який вже промайнув? Що ви зробили перше, коли все почалося? Ну да, згадуючи цей час, коли, звісно, все почалося, зразу був страх, паніка, і однозначно ми зразу закрилися. Десь місяць ми не працювали, ми не знали, що нам далі робити, що. Але зважаючи на те, що, ну, все одно життя йде, треба працювати, у нас треба нести допомогу, і друге, це працівники остались теж без роботи. Ну як закривати і не працювати? І з-за того через місяць ми вже півтора місяці. Ми відкрили свої двері, відчинили і продовжували допомагати людям, надавати допомогу. Дивіться, потім же ж почалися у нас всілякі там блекаути, різні бізнеси важко це сприйняли, звичайно, де брати ту електрику, як заправляти ці генератори. Як ви з цього питання взагалі вирішили? Це було взагалі, звісно, дуже важкі времена, і у нас така робота, що ми не можемо зупинятися, світла нема, там встали і пішли, нам треба добре робити. І поначалу це було непередбачуване світло. Покажи, який ми фонарик застосовували, якщо не було світла. Це такі фонарики, які... Жах. А це ще зима, осінь, там світла вже нема десь з 4-ї години вечора. Да. Ну, ми намагалися назначати так пацієнтам, щоб дневне світло було, бо були вже відключення. Да. А потім вже оперативно, дякуючи нашому ЖЕКу, звісно, який поставив генератор, централізовано. Супер. Тобто ви навіть самі не вкладалися в генератор для себе безпосередньо? Ні. Супер. Так, вони нам пощастило? Пощастило. Я вважаю, що так. Да. І зараз ми не залежні від цього. Тобто до осені, якої нас вже запугують, ви вже готові? Готові. Готові. У нас і буде і тепло. О, до речі, клієнтська база, мабуть, у вас зменшилась там в рази, як всі поїхали, всі пороз'їжджалися. Як ви виходили з цієї ситуації? Чи, може, там навпаки, з інших регіонів поприїжджали переселенці? І чи вони зверталися до вас? Чи ви їх там обслуговували? Як це все було? Так. Багато хто поїхав, але на нашому районі, на Львівському маєтку, дуже багато переселенців з таких гарячих точок. От, і вони до нас звертаються, звісно, ми їм допомагаємо і вважаючи ці складнощі, ми, звісно, стараємось робити якусь знижку, бо вони приїхали без нічого, на голе місце. До речі, щоб розуміли наші глядачі, ваша стоматологічна клініка знаходиться в такому спальному районі, в Софіївській Борщагівці. Тобто це не центр міста, де купа бізнес-центрів, де обов'язково хтось зайде. Тобто тут реально ще за клієнта треба поборотися.
Да, за останні 3 роки тут відкрилось дуже багато конкурентів. Да, да. І за того треба свою роботу виконувати набагато краще і довести до людини, що треба робити і як вам сподобається. Мета моїх відео, які я вирішив записувати, це, по-перше, розповідати всім, що мати власну справу – це класно, незважаючи ні на які там важкі часи, навіть війну. І що займатися власним бізнесом – це обов'язково має бути прибутково, і це і весело, і прикольно, я не знаю, які ще епітети можна підібрати. Це з людьми ти постійно працюєш, і ти сам за себе відповідаєш. Тому наступне питання – чи ви не пошкодували, що розпочали свою власну справу декілька років тому, і може якісь поради для тих, хто починає щось своє, навіть, наприклад, там відкрити якийсь маленький той же самий стоматологічний кабінет, чи це важко, що для цього треба, навіть у ці часи, коли не так вже просто щось робити в Україні? Ну, перш за все, треба любити свою справу. Треба, коли я почала розуміти, що я маю свій якби план, як вести пацієнта, як його лікувати, щоб це було результативно, mm-hmm. і щоб мені, ну, якби це ніхто мені не розказував, що треба і чим працювати, якими матеріалами, щоб я сама вирішувала, які матеріали я купляю, mm-hmm. а використовуємо, які самі mm-hmm. такі качественні, на цьому не економим. Тоді я вирішила, що мені треба своє, бо в мене є своя думка і своє бачення всього. Для тих, хто хоче відкрити свій бізнес, звісно, відкривайте. Якщо ви дуже любите свою справу, ви в неї розумієтесь, то це буде як, ну, хобі, це буде радість. А гроші прийдуть вже само прийде, так. Да, mm-hmm. да. Не треба відкривати раді грошей. А для того, щоб ти себе реалізував як спеціаліста. Клас. Оце так пристрасть. Так. Дивіться, приводьте сюди своїх дітей. Ще раз тут проскочимо, що тут ще є. Так, годинничок, ресепшн. Так. Оп. І вийти з вікна. І навіть припаркуватись можна. Дякую за інтерв'ю і щоб завжди у вас була купа клієнтів. Дякую, супер, дякую.